залізним парканом. В 11-му році вже паркан навколо бульвару змінився. Від будівлі колишньої земської управи, де зараз розташований центр дитячої та юнацької творчості, стартує один з екскурсійних пішохідних маршрутів Старою Олександрією. Таку форму популяризації туристичних магнітів міста започаткували 5 років тому. На той час теми маршрутів були трошки інші. Це, як за правило, був традиційний маршрут від козацьких хуторів до міста Олександрії. От згодом з'явилася тема екскурсії «Олександрія – місто нашої любові». А на сьогоднішній день вже до 10 різноманітних маршрутів ми проводимо. Екскурсоводи, а це співробітники міського музейного центру, кожну екскурсію підлаштовують під її учасників. Початок маршрутів і тривалість маршрутів різна, але оскільки це ж все-таки старими вулицями нашого міста, більшість будинків вони повторюються в різних маршрутах, але кожен будинок він має різну історію, тому що в різні роки один і той же будинок він використовувався за різними потребами. Наразі до пізнавальної прогулянки під назвою «Екскурсія навколо театрального скверу» долучилися учні з Винегородської гімназії. Мені запам'яталось, як нам розповідали про вулиці, як вулиці називаються, де хто жив, де яка будівля була, в якому році. Найбільш мені сподобалось там, де жив Чужевський, Дмитро Іванович Чужевський. Серед учасників екскурсії є і переселенці. Подібні заходи допомагають краще пізнати нове місце проживання. Мені запам'яталося, що біля нас знаходиться дом Піщевиця, а оце – міська управа. Знизу тут знаходилось архів, а зверху там була кімната, там були збори. Під час маршруту учасники знайомляться з історією одразу 5 архітектурних пам'яток, серед яких будинки Піщевича і Чижевського, земська та міська управи, а також Олександрійський театр. Такі заходи, на думку педагогів, допомагають школярам якнайкраще пізнати історію рідного краю. На предметних уроках, таких як мистецтво, історія, вони більше знайомляться з тим, що десь далеко від них. А от саме така екскурсія, вона дає можливість дітям пізнати те, що знаходиться саме в їхньому місті. Дуже приємно, що ті, хто долучається до нас, в нашій школі є діти, внутрішньопереміщені особи, і вони також можуть познайомитися з історією нашого міста, дізнатись про тих важливих людей, які розбудовували наше місто. У квітні, коли місто потопає у цвітучих каштанах, музейний центр пропонує містянам та гостям громади взяти участь у різних екскурсіях, що допоможуть їм відкрити для себе нову Олександрію, познайомитися з архітектурними пам'ятками, зірковими перехрестями, іменними будинками і навіть відкрити деякі таємниці.